Це місто Бровари Київської області, куточок нашої землі. Саме тут живуть і працюють наші герої. Вже 15 років вони разом вболівають за справу, радіють успіхам та будують своє власне життя. Підприємництво – це задоволення суспільних потреб. Ну, перш за все, суспільних потреб самого підприємця чи власників бізнесу, але й задоволення суспільних потреб членів колективу в тому числі. То з допомогою тих святах, які організовуємо ми, така розвага, як сьогодні. Думаю, вона всім запам'ятається. І всі будуть знати, як пройшло 15 років нашого підприємства. Сьогодні День міста. Броварам 375 років. Тож чому б на рідну оселю не подивитися ніби стороннім оком? Ще й дітям показати землю, на якій народилися, живемо і працюємо. Адже є чим пишатися. Доречно і історію свою згадати. П'ятнадцять років потому, у далекому 90-му році, п'ятеро ентузіастів та однодумців започаткували власну справу. Так і народилося акціонерне товариство «Бротек». Як водиться, ідей було безліч. І спрямовані вони були, ясна річ, на майбутнє – займатися технікою, економікою, промисловістю. Тобто броварською ТЕП. Спочатку розташувалися в тісному закутку в спорткомітеті, де бракувало місця навіть для кульмана. Потім в приміщенні будинку піонерів створили своє проектне бюро. Сподівалися, мине якихось рік, два-три, і зусилля обов'язково себе виправдають. Перш за все, треба мати мету, вона має бути достатньо така глибока і висока. І треба вірити в досягнення цієї мети. І чим тільки не займалася та команда. Мали свою пасіку, добували мед і навіть бджолину отруту. Мали свій будівельний підрозділ та спеціалізовану техніку. Вели певний обсяг монтажних і ремонтних робіт. І навіть побудували сховища для двох банків. Розробили пакет документів і почали проводити страхування населення. Проводили роботи по продажу нерухомості і ремонтували обчислювальну техніку. Встановлювали обладнання для телефонних станцій і намагалися вийти на закордонні ринки із поставками сировини. Навіть відкрили власну міні-пекарню. Та не всі починання виправдали себе. Були й буденні робочі труднощі, і помилки, і невдачі. Молода фірма не просто долала випробування. У боротьбі за життя вона гартувалася і міцніла. З часом підприємство мало вже і власну адміністративну будівлю, і виробничу ділянку, і навіть склад готової продукції, що збудували на місці старого пустирища. Остаточно сформувався і головний напрямок діяльності Бротепу – системи обігового водопостачання. Спочатку давали рекомендації промисловим підприємствам для покращення роботи діючих градирень та пропонували свої інженерні рішення. Вивчали ринок, впроваджували свої винаходи. З гордістю фіксували чималий економічний ефект. І з кожним впровадженням зростала впевненість у тому, що одного цього замало. Відчували, що можуть набагато більше не просто виправляти недоліки старого, а й самостійно створити нове сучасне обладнання. Міркували над тим, як можна вдосконалити систему в цілому. На той час для України це було майже терра інкогніто, адже системи обігового водопостачання знаходилися на міжгалузевому стику і не досліджувалися в науково-дослідних інститутах. Лише в Росії існувало всього декілька спеціалізованих центрів, що опікувались проблемами градирин ще з радянських часів. Фахівці Бротепу налагодили контакти з провідними інститутами Москви та Санкт-Петербурга, залучили вітчизняних вчених і почали опановувати незайняту в Україні нішу. Первісток бротепівців було створено для земляків броварської трикотажної фабрики.
Це вже не можна було назвати просто реконструкцією, адже від старої градирні залишився лише один корпус. Ефективність від нововведень поза усілякими сумнівами. Далі змінювали параметри, впроваджували нові технологічні елементи. За власним проєктом замовили виготовлення корпусу для градирні та укомплектували його обладнанням у відповідності до нових технологічних рішень. І на Бердичівському пивзаводі встановили першу, повністю виготовлену за власними розробками, експериментальну градирню. Можливо, саме ця градирня і стала провісницею бренду «Бротеп». Важливою складовою в історії «Бротепу» поява дружніх стосунків, що згодом переросли у виробничі, з іноземними компаніями аналогічного профілю. На виставці машинобудування у чеському місті Брно відбулося знайомство з майбутніми партнерами. Тоді броварчани ще дивилися на продукцію і здобутки своїх нових друзів очима повними захоплення. Проте сьогодні «Бротеп» вже значно випереджає деякі фірми, на досвіді яких раніше вчився сам. Зазначимо одразу, що сьогодні «Бротеп» вже має потужну виробничу базу, де налагоджено випуск градирень від 5 до 1000 кубічних метрів води за годину. Тут виготовляються всі комплектуючі для зрушувачів, водоуловлювачів, форсунок та й градирень в цілому. Принципово новим стало використання технологічних елементів з полівінілхлориду, що має дуже важливі властивості саме для процесу теплообміну води. Крім того, для систем примусового охолодження були впроваджені електродвигуни з підвищеним коефіцієнтом корисної дії, які заощаджують енергоресурси майже в 10 разів. Модифікації бротепівських градирень від своїх застарілих попередників відрізняються не лише з технічного боку, але й наочно. Вони набагато компактніші, а процес встановлення їх на об'єкті відбувається рекордними порівняно з минулим темпами. Якщо раніше це тривало майже рік, то броварські градирні можна змонтувати менш ніж за місяць. Головне ж, вони більш економічні і значно чистіші в екологічному відношенні. Над градирнями, виготовленими і встановленими компанією «Бротеп», у повітрі не висять, як це було раніше, густі випаровування, а видніється блакитне небо. Броварчани щороку, відповідно до існуючих потреб, змінюють модифікації градирень і пропонують ринку нову модель. До того ж, кожна з них має і власне ім'я – «Бриз», «Максі», «Турбо», «Прима». З вдячністю згадують броварську продукцію на підприємствах відомого об'єднання «Азот» у Сєвєродонецьку, Руставі, Черкасах, Рівному, на Полтавському алмазному заводі у товаристві «Полтава газвидобування», на Кримському содовому та Лохвицькому спиртзаводі, на нафтопереробному комплексі «Лінос», на пивзаводах «Десна» і «Оболонь». Системи з маркою «Бротеп» відомі і поза межами України. Вони ефективно працюють на Мінському заводі холодильників і Кишинівській ТЕЦ. А ще в Росії, Болгарії, Греції, Естонії, Литві та Сербії. Підвищення вартості енергетичних ресурсів та зростання екологічної небезпеки змушує людство широко впроваджувати енерго- та ресурсозберігаючі технології. Тому реконструкція та будівництво систем обігового водопостачання з використанням прогресивних технологій та матеріалів має забезпечити і екологічний, і економічний ефект. Адже заощаджена енергія – це результативна економіка. Ми справді робимо таку певним чином унікальну продукцію, яка має багато переваг перед продукцією наших конкурентів. Але вони, безперечно, є. І це добре, тому що це заставляє нас краще працювати. Конкурентне середовище є конкурентне середовище – це аксіома, яка діє в цілому світі. Системи обігового водопостачання задіяні практично в усіх галузях господарства, більш ніж на третині українських промислових об'єктів. Для невеликих підприємств та фермерських господарств, де встановлено комплекси з переробки харчових продуктів і необхідне охолодження технологічного обладнання, компанія «Бротеп» пропонує градирні малої продуктивності – від 5 до 300 кубометрів води за годину.
Градирнями, яким під силу обробка від 300 до 1000 кубометрів за годину, компанія обладнує таких промислових гігантів, як нафтопереробні, хімічні та металургійні комбінати. Тут питання економії води, зменшення викидів та зниження експлуатаційних витрат завжди є актуальними. Для підприємств, що працюють в енергетичній галузі, броварчини виробляють найбільш потужні системи, продуктивність яких перевищує 1000 кубічних метрів води за годину. Продукцію для обігового водопостачання з торговельною маркою «Бротеп» відзначає висока ефективність у поєднанні з компактністю, мінімальні енергоспоживання та втрати води, низькі експлуатаційні затрати та висока мобільність систем. Вже 3 роки ми експлуатуємо першу градирню, так сказати, вже по монтажу. Ті обіцяння, які були зложені в нашій діяльності, з наших партнерів, були виконані, на удивлення, не часто це відбувається. І сьогодні ми працюємо доволі тісному контакті, і по великому рахунку ми друг друга розуміємо. Я думаю, і далі будемо продовжувати плодотворну роботу по монтажу і заміні нашого устаревшого обладнання. С фирмой «Бротеп» мы начали работать изначально, с самого начала понимания концепции развития оборудования градирен. Это совершенно новый тип градирни, и, так сказать, пока первым типом градирни мы довольны. Я думаю, после наработки массива данных, наладки, будет приниматься решение о дальнейшем развитии хозяйства градирен ТЭЦ и об установке еще одной такой градирни. Та «Бротеп» займається не лише виробництвом, комплектацією та налагодженням градирень. З виробничих ліній сходять полімерні зрошувачі, які, на відміну від їх застарілих попередників, більш ефективно забезпечують необхідну температуру обігової води. А ще водорозбризкуючі пристрої, водоуловлювачі, форсунки, вентилятори і насоси. Є окрема виробнича лінія, яка займається виключно полімерними комплектуючими. У власній лабораторії здійснюється тестування дослідних зразків. А перед тим, як вийти на серійний випуск, усе обладнання проходить обов'язкове випробування. Споживачі продукції броварчан завжди забезпечені також і гарантійним та сервісним обслуговуванням. За першим же зверненням замовників, «Бротеп» надасть їм і необхідні запасні частини та комплектуючі, і допоможе прийняти обґрунтоване технічне рішення. Прежде чем мы решили связать, как говорится, свою судьбу с фирмой «Бротеп», мы исследовали, проверяли их работу на других энергетических предприятиях, где были установлены реконструированные градирни с их помощью. Отзыви дуже положительні. Сьогодні товариство «Бротеп» – це група компаній, що спільно працюють у сфері впровадження водооборотних циклів на промислових підприємствах. Незаперечною перевагою «Бротепу» порівняно з іншими виробниками є його тісна співпраця зі своїми клієнтами на всіх етапах. Починається все з того, що фахівці компанії на території замовника здійснюють попереднє обстеження об'єкта. Причому таке дослідження проводиться власним коштом і незалежно від того, чи буде надалі укладено контракт. Коли проблему вивчено досконально, може бути запропоновано не один, а декілька варіантів реконструкції чи модернізації. Не порушується зв'язок із замовником не лише із завершенням монтажних робіт, а навіть і після закінчення 5- чи 6-річного терміну гарантійного обслуговування. Компанія завжди готова надати необхідну консультацію, виготовити потрібну деталь, полагодити або модернізувати обладнання. Наприклад, за бажанням замовника, його можна доукомплектувати схемами управління і автоматики. Унікальність нашого підприємства ще в тому, що ми робимо цілий комплекс робіт – від проектування, обстеження, виробництва до сервісу і обслуговування на протязі багатьох років. Оцього справді ніхто в Україні поки що не робить. Колектив компанії «Бротеп» з гордістю згадує минулі роки і по праву пишається сьогоденням, а ще планує своє майбутнє. Бо впевнений, якщо не заглядати хоча б на декілька років уперед, неминуче болото стагнації. А мета «Бротепу» – невпинний рух до нових звершень, до прогресу. Прогресу і власного підприємства, і галузі у цілому. Товариству «Бротеп» 15 років.
Та день народження відзначає не просто компанія. Насамперед, це ювілей трудового колективу. Щоб пізнати людину, треба разом з нею з'їсти пуд солі. Та сіль ота часом буває із гіркуватим присмаком. Коли компанія тільки-но ставала на ноги, намагалась використати усі доступні методи, щоб утриматись у рухливому вирі нестабільного новонародженого українського ринку. Прагнули не просто вижити, а здійснити все можливе і неможливе, аби фірма стала процвітаючою. Працювали не за зарплату, за власну справу. Бротеп – це колектив з великої літери. Сучасні люди, професіонали, які вміють працювати, бажають навчатися новому, цінують свою роботу, самовіддані і просто цікаві та гарні люди. Бротеп – це і школа життя, і серйозна професійна школа. З її лав вийшли фахівці, які зараз вже самі керують підприємствами. Але переважна більшість тих, хто і 10, і 15 років тому вирішив пов'язати свою долю з Бротепом, залишаються вірними йому і до сьогодні. Погодьтеся, існує дуже і дуже небагато компаній, де практично відсутнє таке поняття, як плин кадрів. Більше того, бротепівці з гордістю говорять про цілі трудові династії. Адже тут працюють цілими родинами. І чоловіки, і дружини, і сини та доньки, що вже встигли вирости за ці 15 років. Серед них є і справжні сини полку. Ще дітлахами разом зі своїми батьками, які буквально жили на роботі, вони опановували ази виробництва. Зараз це молоді фахівці, що вже здобули освіту і впевнено почувають себе на рідному підприємстві. Впевненість у сьогоденні, у молодих, впевненість у майбутньому у ветеранів. Колективний договір компанії передбачає грошову допомогу і при народженні дитини, і при виході на пенсію. Працівники компанії отримують матеріальні заохочення і до свят, і з нагоди ювілеїв. Бротеп – велика і дружна родина. Труднощі і радощі порівну на всіх. Спільні праця і відпочинок, будні і свято. І буває воно не лише тоді, коли день на календарі позначено червоним кольором. Для Бротепу справжнє свято, коли і робота йде на лад, і все гаразд у родинах. Тоді піснею, що лунає в душі, просто неможливо не поділитися. Свято – це із сім'ями на базу відпочинку чи у туристичну подорож. А ще можна з висоти пташиного польоту милуватися рідним містом. Так що сьогодні це таке логічна подія, яка здружує колектив, яка приносить всім радість. Зверніть увагу, всі прийшли з дітьми, багато хто, з дружинами, з коханими. І таким чином їм вони горді, що вони працюють в цьому колективі. Сьогодні Бротеп посідає як не найперше місце на вітчизняному ринку систем обігового водопостачання. Завдяки впровадженню передових технологій, компанія втілює в життя принципово новий підхід до реконструкції та будівництва градирень. Торговельна марка «Бротеп» стала уособленням гарантованої якості та відповідності європейським технічним вимогам. Ця назва є символом багаторічної діяльності колективу однодумців, коли перемоги в одній сфері стимулюють розвиток іншої. Українська компанія «Бротеп» за світовими мірками ще зовсім молода. Їй лише 15 років. Та для нашої країни цей вік більш ніж поважний. Адже за 15 років свого існування «Бротеп» не лише підтвердив свою життєздатність та конкурентну спроможність, але й довів свою необхідність. Здолав труднощі, пройшов шляхом випробувань і увійшов в історію міста Бровари. І сьогодні зовсім не є перебільшенням, коли сказати, що товариство «Бротеп» впевнено входить і в історію України.